8 травня близько 5 години ранку окупанти атакували Львівщину. Як повідомляє голова ОВА Максим Козицький, окупанти влучили крилатими ракетами в об'єкт генерації енергії у Червоноградському районі. Є два осередки загоряння. На місці працюють вогнеборці, залучили спецтехніку. Загрози для людей, які живуть поблизу, немає. Також через влучання російської ракети постраждав об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у Стрийському районі. Ворог атакував Львівщину кинджалами. Критична та житлова інфраструктура не постраждали.